На 20 серпня 2014 року склалась наступна обстановка. З півночі, заходу, півдня та частково сходу було блоковано Луганськ. Взяти під контроль важливий залізничний та автомобільний вузол Дебальцево. Практично перекрито маршрути постачання особового складу, озброєння, військової техніки та матеріальних ресурсів до Донецька, Макіївки, Горлівки та Єнакієва. Організовано оборону Маріуполя. Таким чином, російські бойовики практично були розсічені на 4 частини, що створювало передумови для подальшого завершення їх блокування та знищення. Водночас на хід подальших дій негативно вплинули наступні чинники. Це відсутність ресурсів, зокрема резервів в складі угруповань сил і засобів антитерористичної операції, непідпорядкованість окремих підрозділів інших військових формувань та правоохоронних органів керівництву антитерористичної операції. Військові частини та підрозділи понесли значні втрати, особовий склад був виснажений. Потужний інформаційний вплив Російської Федерації на війська та населення. Наступний слайд. Противник, оцінивши загрозу знищення своїх гібридних формувань 24-25 серпня з різних напрямків, вів на територію України до 8 батальйонів тактичних груп загальною чисельністю понад 4 тисячі осіб, здійснивши акт агресії та порушуючи норми права війни. Зазначено різко змінилось співвідношення сил і засобів на його користь. Нанесення вогневого ураження реактивними системами залпового вогню, артилерійським озброєнням з території Російської Федерації по нашим військам в районах Степанівка, Курган-Савур-Могила, Амвросіївка. Противник змусив нас залишити займані позиції, в тому числі окремі ділянки державного кордону, та відійти на рубіж Кутейникове, Осикове, Комсомольське. Крім цього, 25-26 серпня добровольчі підрозділи Міністерства внутрішніх справ України під час зачистки Іловайська вступили в бій, не досягли успіху та були блоковані. Штабом антитерористичної операції було прийнято рішення щодо їх посилення батальйонної тактичної групи 72-ї окремої механізованої бригади, ротними тактичними групами 92-ї та 93-ї окремих механізованих бригад, а також зведеного підрозділу 42-го батальйону територіальної оборони та розроблено замисел щодо деблокування Іловайська. Передбачалось проведенням рейдових дій штурмовими загонами від 79-ї та 95-ї окремих аеромобільних бригад кількістю до 2 тисяч чоловік на двох основних напрямках відсікти угруповання Збройних сил Російської Федерації та деблокувати підрозділи в Іловайську. Проведення операції планувалося здійснити 27-28 серпня, потім термін було перенесено на 1-2 вересня 2014 року. Але внаслідок потужного вогнового впливу з боку противника на добровольчі підрозділи Міністерства внутрішніх справ під Іловайськом на тактичному рівні було прийнято рішення про виведення українських підрозділів раніше від запланованого терміну під гарантії російських військових. Це 29 серпня. Однак підрозділи 72-ї та 93-ї окремих механізованих бригад на визначені рубежі не вийшли, а підрозділи 39-го батальйону територіальної оборони, які несли службу на блокпостах поблизу Іловайська, самовільно покинули займані позиції, а командири добровольчих підрозділів в ультимативній формі вимагали негайного виходу з Іловайська. Зазначене зробило неможливе проведення операції з деблокування та дало змогу підрозділам Збройних сил Російської Федерації і російським бойовикам захопити ініціативу. Зважаючи на це, з метою збереження життя особового складу було прийнято рішення щодо виведення 28 серпня наших підрозділів з-під Іловайська. У так званих коридорах добровольчі підрозділи Міністерства внутрішніх справ та підрозділи Збройних сил України були атаковані російськими регулярними військами. Ці та інші злочини вищого керівництва Російської Федерації проти України і її Збройних сил спільно розслідуються Генеральною прокуратурою та Службою безпеки України за кваліфікацією злочинів проти миру, безпеки, людства та міжнародного правопорядку. Під час виходу з Іловайська наша артилерія і авіація наносила потужні вогневі удари по противнику. Так, ударами ракетних військ було знищено оперативну групу російських військ, яка керувала підрозділами, що були введені на територію України. Наступний слайд. Що стосується інших напрямків. На Луганському напрямку протягом 28-31 серпня підрозділами Збройних сил Російської Федерації було проведено наступ в районі Луганська. Дії противника підтримувалися території Російської Федерації потужним вогнем артилерії, в тому числі з використанням 200-мм мінометів 24 «Тюльпан».
Внаслідок вторгнення до 4 батальйонних тактичних груп Збройних сил Російської Федерації створилась реальна загроза блокування наших військ в районі Утугіна, Георгіївка та вихід в тил наших військ в районі Дебальцево. Враховуючи обстановку, що склалась, було здійснено послідовний відхід підрозділів та їх закріплення на рубежі Розкішне, Георгіївка, Паріжці, Алоєвка. В подальшому вони відведені на вихідний в оперативного відношення рубіж за річку в Сіверській Донеці. Наступне. На Маріупольському напрямку. З метою недопущення просування противника в напрямку Кутейникова-Волноваха було розроблено замисел щодо проведення рейдових дій в напрямку Староваспа-Новоазовську. Під час їх проведення з 2 по 5 вересня штурмовим загоном від 95-ї і 79-ї окремих аеромобільних бригад вдалося нанести ураження противнику, завдати йому значних втрат та стабілізувати обстановку. Це дозволило забезпечити функціонування транспортного коридору по напрямку Донецьк-Маріуполь, не допустити розсікання противником угруповання сектора С та району М, а також охоплення противника міста Маріуполь. Одночасно було проведення рейдової дії підрозділу 25-ї окремої повітряно-десантної бригади на напрямку Пантелеймонівка-Жданівка. За їх результатом відрізано Горлівське і Іннаківське угруповання незаконних збройних формувань від Донецько-Макіївського. Крім цього, за рахунок підрозділів 128-ї окремої гірської піхотної бригади було нарощене угруповання на напрямку Артемівськ-Дебальцево. Це дало змогу стабілізувати обстановку і не допустити втрати території. Незважаючи на постійні обстріли, наші підрозділи продовжують виконувати визначені завдання. Своїми діями вони скували значні сили противника, зупинили просування спільного угруповання російських бойовиків і Збройних сил Російської Федерації, стабілізували лінію зіткнення та не допустили подальшого просування противника в глибину території України. Отже, основною причиною зміни співвідношення сил і засобів на користь противника, яке призвело до втрати особового складу і військової техніки, стало вторгнення підрозділів Збройних сил Російської Федерації на територію України. Однак, незважаючи на це, Збройні сили України спільно з Національною гвардією та за участі добровольчих підрозділів зупинили поширення агресії, зірвали плани керівництва Російської Федерації з захоплення південно-східних областей України та втримали стратегічно важливі населені пункти – Станицю Луганську, Щастя, Сєвєродонецьк, Лисичанськ, Дебальцево, Артемівськ, Слов'янськ та Маріуполь. В подальшому, завдяки досягненню відносного перемир'я, вдалося значно покращити стан справ Збройних сил України. Зокрема, налагодити підготовку особового складу, управління, взаємодію, досконалити забезпечення, створити відповідні резерви, вирішити питання входження добровольчих підрозділів до складу Збройних сил, Національної гвардії або їх перетворення на спеціальні батальйони на той час Міністерства внутрішніх справ України. З травня 2014 року у Збройних силах України розпочалось створення та розвиток системи цивільно-військового співробітництва. І головною метою саме розвитку цієї системи було створення умов для командирів частин Збройних сил України виконувати їх завдання на території, на якої немає підтримки цивільного населення. І саме в результаті пропаганди, російської пропаганди, були створені такі умови, в тому числі в Донецькій області, де перші групи офіцерів, які були учасниками миротворчих місій в Республіці Ірак, Косово і в Африці, вони сформували перші групи цивільно-військового співробітництва. І на той період я керував цим пілотним проєктом, в тому числі на етапі боїв, які точились навколо Іловайська. Для того, щоб зрозуміти головну задачу, яка була поставлена перед керівництвом сектора Б з питань цивільно-військового співробітництва, це було недопущення гуманітарної катастрофи і відновлення державної влади в населених пунктах, які дуже швидко звільнялись від бойовиків і потребували допомоги на той час тільки Збройних сил, як інституції держави. Тому групи цивільно-військового співробітництва і зосередили свої зусилля саме на підтримку діяльності сектора Б. І коли ситуація склалася навколо Іловайська, наша група останнє працювала 22 серпня саме на командному пункті 3906, тоді я вперше познайомився, тоді вже з легендарним начальником штабу батальйона Донбас, а на той час де-факто командиром батальйона, людиною, яка керувала цим підрозділом.
І ми виконували завдання у населеному пункті Зіркальне, куди прибули підрозділи 3-й батальйон 51-ї бригади, частини артилерії, і забезпечували діяльність групи тоді з Дніпропетровської обласної державної адміністрації, яка прибула на командний пункт, яку ми привезли на командний пункт. Тоді я ще познайомився з Юрієм Бутусовим і з Ісою Мунаєвим, для нас тоді ще незнайомим історичним персонажем, скажімо так, але, як історія показала, дуже хоробрим захисником України. Коли ввечері 22 серпня ми повертались на командний пункт сектора Б, ситуація склалась таким образом, що ніхто навіть не міг собі представити, що буде вторгнення російських військ. Всі, від командувача, від генерала Хамчука до останнього солдата, я сподіваюся, і вірили, і розуміли, що найближчим часом, як буде закінчено звільнення території Донецької та Луганської області, так і буде відновлено мир, розпочнеться розбудова цієї території. І щоб хто б там що не казав, саме вторгнення підготовлених регулярних російських військ на етапі з 25 серпня, вони створили умови, коли було оточено наше угрупування. Головним завданням сектора на серпень місяць було оточення Донецька. І є дуже багато спекуляцій, але стратегічним завданням це був Донецьк. Це основний індустріальний, культурний і ідеологічний центр Донецької області. Тому всі зусилля угруповання військ, як Збройних сил, так і Міністерства внутрішніх справ, були направлені на блокування цього населеного пункту. Зрозуміло, що робота із місцевим населенням і виконання якихось тактичних завдань, вони всі були направлені саме на виконання цієї стратегічної задачі, яку виконував сектор Б, і ну, всі війська в Донецькій та Луганській області сприяли по своїм напрямкам. Чому цивільне військове співробітництво підкреслюється на етапі Іловайська? Саме за результатами нашої роботи в вересні розпочався гуманітарний проєкт Збройних сил України «Евакуація 200» і пошукові групи цивільного військового співробітництва. За результатами нашої попередньої роботи в цьому регіоні почали пошукові роботи разом з Національним військово-історичним музеєм і громадськими організаціями, які були офіційно долучені до цього проєкту «Евакуація 200» по пошуку, ексгумації та повернення захисників України з районів Іловайську. І хочу підтримати безпосередньо епізод по загибелі полковника Півоваренка, який загинув ще 29 серпня зі зброєю в руках, виводячи частину своїх військ. І частина навіть цього БМП, на якому він загинув, знаходиться зараз в експозиції Національного військово-історичного музею. Ми вивезли ці рештки цього БМП. Але людина, яка героїчно до останньої хвилини, до останньої каплі крові захищала Україну, на жаль, в 2014-2015 році завдяки не дуже вдалої контрпропаганди і невдалої інформаційної політики її честь була споплюжена. Але я хочу подякувати всіх і представників Міністерства внутрішніх справ, правоохоронних органів, які допомогли нам, пошуковцям, відновити честь цього офіцера і відновити історичну правду його героїчної гибелі саме на цьому етапі, підкреслюючи, в якому стані знаходилась наша інформаційна політика і наша неспроможність протистояти цьому інформаційному впливу. Тому робота саме по пошуку безвісті зниклих і загиблих, вона нас вивела на статистику загибелі військовослужбовців Збройних сил на рівні 150 загиблих і 90 поранених на етапі саме іловайських боїв. Ну і коли вже почалась наша робота з вересня і продовжується зараз, вона ніколи не припиниться, допоки останній солдат не буде знайдений і не повернути для вшанування. Насправді, саме ця робота, вона підтвердила інформацію, яка надходила з розвідувальних органів про загибель саме російських регулярних військ. І якщо брати Іловайськ, бої навколо Іловайська, я хочу сказати, що та чисельність в 200 загиблих
регулярних військовослужбовців Збройних сил України, вона і підтверджувалась саме нашою діяльністю і досі підтверджується. Тому взагалом, якщо казати, то за весь період боїв літа 2014 до кінця 2014, це близько там 1700 загиблих військовослужбовців Російської Федерації. І якщо і у нас продовжується робота по елементам, по кожному бою, яка підтверджує саме донесення розвідувальних органів по зазначеним загиблим. Тому робота продовжується, вона почалась саме з етапу Іловайська і буде продовжуватись до останнього військовослужбовця Збройних сил України, працівника Міністерства внутрішніх справ, національного гвардійця, які загинули в Донецькій, Луганській області, допоки ми не повернемо їх для остаточного вшанування. Дякую, Олексій Олексійович. Уточніть, будь ласка, дані, чи є по загиблим втратам Збройних сил Російської Федерації під час Іловайських подій? Ну, як я вже сказав, по інформації, отриманої від різних розвідувальних органів, і за результатами нашої роботи, це близько, трохи більше 200 військовослужбовців Російської Федерації і близько 300 поранених саме військовослужбовців Російської Федерації, які брали участь у контрнаступі і блокуванні Іловайська. В минулому році головна військова прокуратура Генеральної прокуратури України позвітувала про результати розслідування Іловайської трагедії. Цей звіт від 14.08.2017 року. З приводу доповіді управління Верховного комісара ООН з прав людини щодо обов'язку України виконувати міжнародні зобов'язання з дотримання прав людини на всій території, в тому числі на тимчасово окупованих територіях України, слід зазначити, що з метою забезпечення інтересів суспільства і держави в умовах збройної агресії Російської Федерації, органи державної влади України вимушені приймати рішення, які становлять певний відступ із зобов'язань нашої держави за окремими міжнародними угодами. Такий закид було зроблено в доповіді Верховного комісара ООН з прав людини. Слід нагадати про те, що 21 квітня 2015 року Верховна Рада України прийняла заяву про відступ від окремих зобов'язань, визначених Міжнародним пактом про громадянські політичні права та Конвенцією про захист прав людини. І це зрозуміло, тому що в умовах російської агресії ми повинні перш за все дбати про необхідний захист суверенітету нашої держави, захисту життя і здоров'я наших громадян, в тому числі тих, які проживають на окупованих територіях. Згідно цієї заяви, відступ поширюється на територію Автономної Республіки Крим та тимчасово окуповані території Донецької та Луганської областей. Також необхідно підкреслити, що у доповіді вказується на збройний конфлікт між сторонами, хоча Офіс комісара ООН не називає цих сторін. Це не є завданням Офісу Верховного комісара ООН з прав людини, для цього є інші міжнародні інституції, зокрема Міжнародний кримінальний суд. Однак, враховуючи те, що у доповіді зазначено про те, що конфлікт носить міжнародний характер, цілком зрозуміло, що Організацією Об'єднаних Націй саме Російська Федерація визнається агресором, і саме на Російську Федерацію покладаються наслідки за результати цієї агресії, в тому числі наслідки, які пов'язані з порушенням прав людини на тимчасово окупованих територіях. Головною військовою прокуратурою продовжується здійснюватись досудові розслідування за фактом ведення Російською Федерацією агресивної війни проти України, що спричинило загибель людей та інші тяжкі наслідки. І саме в контексті цього кримінального провадження також вирішувалось і питання дослідження причин, обставин Іловайської трагедії. Для всім відомо про те, що для повноти слідства залучалися фахівці, проведено численна кількість експертиз у цій справі. І відповім лише на деякі запити, які розповсюджуються в тому числі в засобах масової інформації, що нібито там проведення параду стало причиною. Хочу зазначити про те, що парад з нагоди відзначення 20-ї річниці Дня Незалежності України в цьому параді приймали участь лише курсанти та строковики. І якихось негативних наслідків для ситуації на фронті в той час проведення цього параду немало, на моє переконання, на переконання багатьох учасників цих подій.
Згідно висновків експертів та комплексу інших здобутих доказів, єдиним фактором, який знаходиться в безпосередньому причинно-наслідковому зв'язку з Іловайською трагедією, є військова агресія Збройних сил Російської Федерації у вигляді прямого вторгнення на територію України та подальше вчинення військовими країни-агресора воєнних злочинів. І ці мої слова підтвердять безпосередні учасники Іловайських подій у своїх доповідях. На сьогоднішній день вже похвилинно розписано всі дії посадових осіб, дії особового складу, бійців і так далі. Я трохи хочу коротко розповісти чи доповнити ті слова, які були сказані на протязі цих 4 років і сьогодні. Перше питання, чому ми там опинилися? Я маю на увазі добровольці батальйону «Донбас». Я був начальником штабу і виконуючим обов'язки командира батальйону, тому маю право говорити тільки за батальйон. Чому ми там опинилися? Всі були впевнені абсолютно до єдиного бійця, що на протязі декількох тижнів, може трохи більше, ця війна закінчиться нашою перемогою, ми вийдемо на наші українські кордони і звільнимо Україну від сепаратистської чуми. Всі були в цьому переконані. Сталося трохи інакше. Чому? Тому що вдерлися в Україну російські окупаційні війська. Це внесло дуже багато змін в нашу діяльність. Діяльність Збройних сил України, діяльність добровольчих підрозділів, підрозділів МВС України. Коли ми пішли, коли після звільнення населеного пункту Попасно, ми батальйон відійшов в Курахове. І вся робота, і розвідробота, і підготовка наша заключалася в напрямку Мар'янки і Спартака, населений пункт Спартак, який знаходиться між аеропортом і Донецьком. Були внесені корективи, приїхав Семенченко після наради на той час Дніпропетровську і сказав, що їдемо на Іловайськ. В батальйоні по штату на той момент було 500 чоловік, укомплектовано з 497 чоловік. В Іловайськ, щоб ви знали, поїхало 243 чоловік, тобто половина від батальйону. Чому так? Тому що частина була вже загиблих, частина поранених, тому що ми достатньо багато населених пунктів звільнили. Тому от така кількість людей туди відправилась на звільнення Іловайську. Були дані, розвіддані, що там знаходиться небагато, десь близько 200 бойовиків, і для достатньо непогано підготовлених бійців батальйону «Донбас» не була велика проблема знищити їх або полонити і звільнити населений пункт. Подальшому виявилося, що це була неправдива інформація, що бойовиків там було набагато більше, плюс те, що були резерви і постійно поповнювалося це угруповання бойовиків, які знаходились в Іловайську. Ми пішли в Іловайськ, тому що були переконані, впевнені в тому, що ми швидко його звільнимо і продовжимо свій наступ в східному напрямку. Плани були зогрєз і замкнути кільце навколо Донецьку разом з Збройними силами, разом з Національною гвардією. Ніхто не очікував, що буде вторгнення російських військ. Я особисто не вірю до останнього. Дуже багато, як зараз модно казати, фейкової інформації приходило до мене як до командира.
то танки їдуть, то бригади, то літаки літять і так далі. І коли надійшла інформація, що вторглися російські війська, не дуже вірилося в це. Та я думаю, що і багатьом вам не відразу ви повірили, що росіяни спроможні напасти на незалежну Україну. За Іловайською трагедією трохи приховалося, так скажу, мужність і героїзм тих бійців Збройних сил України, добровольців підрозділів, які були в Іловайську. На протязі двох тижнів батальйон «Донбас», інші підрозділи МВС України, Національної гвардії героїчно виконували завдання, які були перед ними поставлені. Ми звільнили половину міста, але недостатня кількість особового складу і озброєння не дало можливість зачистити повністю все місто і звільнити його від бойовиків. Тим більше, повторюся, що постійно їхні сили нарощувалися. Щоденно прибували КАМАЗи, і в мене була така інформація, з Донецьку, з Горезу, з інших окупованих міст на підтримку тих бойовиків, які були в Іловайську. Ми спробували провести зачистку східної частини Іловайську в перші дні свого перебування там і понесли достатньо багато втрат там, наскільки я пам'ятаю, 13 чоловік загинуло, в тому числі і американець Поплавський Франко, і багато інших бійців, які героїчно намагалися звільнити від ворога це місто. Хочу ще наголосити, що батальйон «Донбас» – це був військовий підрозділ Національної гвардії. Він називався 2-й батальйон спеціального призначення Національної гвардії України. Це не була якась група осіб з добровольців, яка там хотіла виконувала завдання, не хотіла, не виконувала і так далі. Ми, як військовий підрозділ, діяли в складі сил, сектору і виконували ті завдання, які перед нами поставлені були. Як військові ми не мали думати, обговорювати накази і так далі. Наше завдання – це тактичні завдання, які ми виконували. Є стратегічні завдання. І коли завдання було поставлено на рахунок Іловайську, хоча я особисто не дуже підтримував в плані переміщення аж з Курахова на Іловайськ, і це був рейд, і досить там порядку 70 кілометрів по сірій зоні, це теж був рейд. Були інші плани, я повторюсь, Мар'янка і Спартак, але вирішено так вирішено. Я для себе зрозумів, що йде оточення Донецьку і з подальшим звільненням цього обласного центру. Що стосується виходу з Іловайську, чому так сталося? Буквально вчора мої побратими мені задавали питання, а чому не розсіялись, чому не пішли в інший бік, чому не пішли, не знайшли інші якісь вихід з тої ситуації, в якій ми опинилися. Пояснюю. Вихід – це була військова операція. Це не просто кожен підрозділ думав, як звідти втікти. Ні. Генерал Хамчак разом з командирами підрозділів, командиром батальйонів продумали, і завдання було, задача була наступна. Розділити в дві колони. Чому? Тому що одною колоною виходити, ну, треба, як то кажуть, розділити по різним кошикам, тому що могли бути
втрати. Ми не довіряли росіянам, і коли генерал Хамчак вів перемовини на рахунок нашого виходу, там спочатку зі зброєю, потім було без зброї, вони намагалися нам нав'язати свої ці. Ми відмовилися і виходили зі зброєю, і розуміли, що при, якщо буде треба, будемо пробивати це кільце, яке навколо нас було створено. Ми ще не знали, що там не одне кільце, а три. Згідно цього завдання, перше йшли Збройні Сили України, бронегрупа, і тут є офіцери, які безпосередньо приймали участь, саме йшли попереду. Позаду них це авангард. Позаду авангарда мала йти і йшла, так би мовити, піхота, тобто особовий склад бійці, це в першу чергу підрозділи добровольців і підрозділи МВС Нацгвардії. І завершувати в ар'єргарді мав батальйон «Кривбас», і в разі вступу нас в бій вони мали наростити нашу силу і пробити це кільце. Ми сподівалися, що і з того боку, з боку підконтрольних Україні територій теж буде вестися наступ, і ми проб'ємо це кільце і вийдемо. Багато причин, чому так не вийшло, як планувалося. Люди були виснажені, люди були психологічно, дехто був психологічно зламаний, тому що я не можу вам пояснити, що таке знаходитись в повному оточенні, коли знаєш, що завтра чи сьогодні ти загинеш. Я не можу вам це пояснити, через це треба пройти. І оці бійці, які мужньо билися 2 тижні і перемагали, а ми щоденно і щонічно проводили бойові операції, щоденно і щонічно на протязі 2 тижнів під обстрілами, як тут наголошували, і з боку з території Російської Федерації в нас летіло все, що могло летіти. І смерчі, і гради, і урагани, і з ближньої дистанції міномети. Тому втрутилось і звичайний людський фактор. Тобто більшість вже просто психологічно не могла виконувати ті бойові завдання. Це завдання, яке перед нами останнє завдання, яке було поставлено. Хоча більшість навіть при виході з Іловайську героїчно воювали, героїчно, ви уявіть собі, що йде дорога, по трасі йде колона розбитої, наполовину розбитої техніки, коли мені, наприклад, не було куди розмістити особовий склад, і ми за більш-менш справні автомобілі чіпляли несправні автомобілі, яких там в основному страждала резина, колеса, і тягнули, це швидкість 7-8-10 кілометрів на годину. І тому, коли кажуть, а чому ви не пішли, от там не пройшли між Зугрєзом і Донецьком, або не пішли в бік Новоазовську, не могли ми піти з такою швидкістю, тому що нас догнали би і знищили спину. Тому єдине, як ми могли звідти виходити, це так, як визначено було в бойовому завданні. Ясно, що намагались вірити в ті обіцянки Путіна, гарантії, що ми собі так думали, якщо колона вийшла з Слав'янську, бойовиків, я кажу, це наша суб'єктивна думка була, що значить нас випустять із Іловайська. Вірили в це, але росіянам вірити не можна. Це вкотре вони нам доказали. Вийшли так, як вийшли. Загинуло 366 бійців. Повірте, що вони не просто так загинули. Я рахую, особисто моя думка, що Іловайськ вніс перелом цю війну.
він показав мужність українських людей, що ми спроможні в самих гірших умовах воювати, виконувати завдання і перемагати. І в подальшому дії Збройних сил України, Національної гвардії це показує і доказує по сьогоднішній день. Ми зробили висновки з того, що було. Ми врахували той досвід, який, а то безцінний досвід, який ми отримали тоді в війні, в бойових діях в 2014 році. Продовженням батальйону «Донбас» став 46-й окремий батальйон спеціального призначення, а на сьогоднішній день 46-й окремий штурмовий батальйон. Якщо б у нас на той час була така міць, як сьогодні, я думаю, ми б не тільки Іловайськ з Огрєстами, решта невеликих міст, ми б і Донецьк взяли б. У нас достатньо на сьогоднішній день сил, засобів для того, щоб продовжувати воювати, виконувати завдання, виконувати ті задачі, які перед нами ставляться. Ну, а нашому керівництву відніше, як правильно звільнити нашу землю. Ми будемо виконувати і виконувати ті задачі до кінця. Багато людей і досі не вірять, чи було вторгнення російських військ. Я можу вам сказати, як безпосередньо учасник безпосереднього зіткнення, лобового зіткнення з колоною регулярних російських військ, що жодного сумніву, що ми мали справу з регулярними військами Російської Федерації, немає. Участвував в тому бою, коли ми розгромили частково колону, яка заходила з Кутейникова в Іловайськ, із 16 машин було знищено 3. І те, що ми підібрали в машинах, ті машини, які були, на той час їх не було у нашій держави, України. Системи навігації, автомати АК-100, убитих документи, де чітко відзначали, що вони є представниками Російської Федерації. Тобто я своїми глазами бачив, що це регулярні російські війська. І той же танк Т-72Б3, на якому я і воював, а потім і виходив во главі колони в бронегрупі, він також був тільки російський. На той час в Україні жодного Т-72 у військах не було. І тільки всередині 15-го року, після втрат під Дебальцево, було прийнято рішення ввести поновий строй для того, щоб компенсувати втрати техніки. Але на той час жодної машини такої не було. Вона була абсолютно нова. Випуск восени 2013 року. В ній знаходились документи. Відомість укладки боєкомплекту, яка була підписана командиром роти військової частини з п'ятизначним номером, який був тільки у російських підрозділах. Сухі пайки російського виробництва. Вещі, які знаходились в танки, яких також у нас ніколи не було. Тобто ніяких сумнівів бути не може. І те, хто ще не хоче вірити в це, я просто хочу сказати, що повірте мені, я особисто бачив.